Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Вчителькою життя називав Цицерон історію. Що ми знаємо про історію нашої батьківщини? Чому потрібно пам'ятати її уроки? Формування особистостей, нації, держави на перехрестях української історії. Магістра Віте. Христос Воскрес, дорогі радіослухачі, в ефірі програма «Магістра Віте». Я Олександр Поліщук, координатор нашого радіо. Поруч зі мною Юрій Комаров, історик, викладач, дослідник. Вітаю. Добрий вечір. Отже, дорогі друзі, так давно у нас не було цієї передачі «Магістра Віте». В силу різних обставин зустрічалися ми останній раз ще до Пасхи, а з Юрієм, мабуть, ще взимку. Але, тим не менше, програма рухається, і ми постараємося нагадати вам, на чому ми зупинилися. Нагадаю, що в цій історичній програмі ми розглядаємо події української історії. Так поступово, більше як за рік, просунулися до теми 18 століття і от, власне, зупинилися на періоді гетьманства таких діячів, як Скоропадський, Полуботок, Апостол. І безпосередньо завершили ми останню з Юрієм Комаровим передачу на такій підтемі «Палацові перевороти». І от будемо старатися вплинути і влитися в цю тему. Отже, давай нагадаємо нашим слухачам про цей от період гетьманства, періоду Петра і далі до 50-х років. Ну, мабуть, варто нагадати про гетьманування Івана Мазепи зі знаменитими подіями 1708-1709 року, Північна війна, перехід Мазепи на бік Карла XII. Чим все це закінчилося? Закінчилося Полтавою, втечею Мазепи з Карлом XII. Ну, а для Гетьманщини це означало, що після цього її реальні права і можливості будуть знижуватися. І ще в 708 році, коли Мазепа перейшов на бік Карла, за наказом Петра І було проведено нові вибори гетьмана, і гетьмана в 708 році було обрано Івана Скоропадського. Теж відомого полковника, який пішов було за Мазепу, як багато хто зі старшиною, потім дуже швидко повернувся. І зрозуміло, що він гетьманував до 722 року, зрозуміло, що його контролювали, при ньому був резидент спеціальний Ізмайлов. І реальні права гетьмана, особливо доки йшли військові дії, були не дуже великими. Разом з тим, гетьманщину ніхто ліквідовувати поки що не збирався, тим більше, що Україна залишалася, по суті, тилом під час Північної війни, яка продовжувалася. Але разом з тим, це те, що називається в Європі епоха просвітництва, і Російська імперія будується в 721 році, вона офіційно стає імперією, а Петро І, як людина епохи просвітництва, будує те, що в Європі називають регулярною державою. Тобто державою з єдиними порядками, єдиними законами всюди. І гетьманщина сюди якось, як автономна частина, не дуже вписується. Ну і в 21 році, власне, вже починається наступ на гетьманщину. У 22-му році помирає Скоропадський в дуже похилому віці. Ну і вибори гетьмана просто забороняють. Управляє гетьманщиною так звана перша малоросійська колегія, яка складається з російських офіцерів і старшини. Тобто її автономія ще зберігається. Разом з тим, різні поступки старшині, різні, ну, можна сказати так, заміна реальної влади різними матеріальними, скажімо так, благами. Старшина багатіє, старшина захоплює землі, старшина стає великими землевласниками. Ну, а тим часом, разом з тим, досить значна частина цієї старшини не хоче втрачати всі свої звичні права і привілеї, тому йде боротьба проти першої малоросійської колегії, яку очолює якраз гетьман. Ну, він не гетьман, він наказний гетьман Полуботок. Пишуть
коломацькі чолобитні Петру І. Це закінчується трагічно для самого Полободка. Його викликають в Петербург. Його і ще декілька старшин-підписантів цього документу. Сам Полободок помирає в Петропавлівській фортеці. Його соратників, того самого майбутнього гетьмана апостола, випускають. Але тут втручаються якраз події, пов'язані з самим Петром І. Він досить несподівано помирає в 725 році, і починається ота епоха, яку і називають епохою палацових переворотів. І дуже часто в боротьбі за владу в Петербурзі якось не до гетьманщини. Тому в 27-му році відновлюється гетьманство, дозволяють знову обрати гетьмана в 1727 році. Обирають якраз Данила Апостола. Людина дуже помітна, ну, в якійсь мірі недооцінена в нашій історії, тому що він, немов би, в тіні таких яскравих фігур, як Мазепа, як, можливо, потім колоритна фігура Кирила Розумовського, останнього гетьмана. Апостол розуміє, скоріше за все, що гетьманщина теж потребує модернізації, теж потребує для того, щоб вижити, для того, щоб залишатися хоча б в якійсь мірі автономної частини, вона потребує змін, реформ. Він дійсно намагається ці реформи проводити, він намагається запровадити єдине законодавство, кодифікацію цих законів, які існують. Він намагається скласти те, що називається, ми зараз можемо, могли б назвати регулярним бюджетом, тобто нормальний розпис доходів, розходів. Ну, але в 734 році Данило Апостол помирає. Щоправда, перед смертю він ще встигає, ну, добитися чи вмовитися, він такий посередник в переговорах між запорожцями, які свого часу теж пішли до Карла XII, і тоді в 709 році Січ була зруйнована, і запорозькі Січі, вони перестали бути запорозькими, тобто Січі-то вони були, але одна була, ну, остання з них була в Олешках, Олешківська Січ, це володіння кримського хана, мабуть, запорожцям там теж було не дуже гарно. І вони просилися назад і таки дозволили в 734 році повернутися. Вони заснували так звану Нову або Підпільненську Січ біля Старої. І Запоріжжя, Запорозька Січ, територія цієї Запорозької Січі, вона була величезна. Вона ділилася на 8 паланок. Це такі, ну, територіально-адміністративні, якщо хочете, одиниці, на чолі з полковниками, величезні території. Запорожці вже час їх теж в значній мірі пройшов. Вони вже як військова сила були дуже специфічною, більше займалися різними промислами, різними, ну, бізнесами, як сказали б ми зараз. Ну, достатньо сказати, що останній кошовий атаман Запорозької Січі Петро Калнішевський, який перед тим був кошовим атаманом років 15, він був дуже багатою людиною. Ну, в нашому розумінні, хто такий кошовий атаман? От, тим не менше, він був дуже багатою людиною. Ну, відомо, що незадовго до свого арешту він продав декілька тисяч голів скота, ну, власне, коней. Худоби, да. Власне, коней, ну, і розуміємо, що це величезні гроші. Знаєш, ми трошечки говорили, до речі, про ці проблеми з Тарасом Чухлібом. Угу. Він якраз був у нас в ефірі в цій програмі наприкінці березня. Враховуючи, що такий така довга у нас перерва, да, півтора місяці, навіть більше з тобою, ми нагадаємо нашим слухачам, дорогі друзі, що зараз після дуже короткої паузи, я назву вам телефони, якщо у вас є запитання про цей історичний період в контексті цієї програми, то ви, будь ласка, не стидайтесь і телефонуйте безпосередньо в прямий ефір. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Отже, шановні радіослухачі, ми проводимо програму «Магістра Віте».
якраз говоримо про політичну ситуацію і в Україні в 18 столітті. По суті, будемо переходити до теми, яким чином Російська імперія ліквідувала автономію України в 18-му. В 18 столітті, і телефони наші залишаються незмінні прямого ефіру. Два київських телефони 044-577-56-45, 044-577-56-46, два мобільних 098-650-18-60, 093-272-07-45. І поки ми підходимо до цього, також згадаємо, що ми говорили про ці палацові перевороти, тому що ця дуже часта зміна, постійна зміна правителів, і скандальних, і не дуже, і розумних, і не дуже, і чоловіків, і жінок, вона так чи інакше позначалася на долі України. І не будемо всього переказувати, але просто нагадаю, що ми проговорили дуже швидко, звичайно, про те, яким чином після Петра І стала імператрицею його дружина Катерина, потім його онук Петро ІІ, потім Анна Іванівна, і потім Єлизавета Петрівна. Мені здається, на цьому ми якраз зупинилися. Нам вже невеличка кількість їх залишилася, отже, давай продовжуємо. Отже, Єлизавета Петрівна. Єлизавета, ну, для України велике значення мала, як це не дивно, правління Анни Іванівни. Вона не займалася, в принципі, Україною, але її військові соратники, зокрема той самий знаменитий тоді фельдмаршал Мініх, він планомірно просувався, ну, Російська імперія планомірно просувалася на південь, напрямку до Чорного моря. Ну і просуваючи свої кордони все більше на південь, саме тоді, до речі, було засноване те місто, яке дуже своєрідне місто, яке пізніше отримало назву Єлисаветград, зараз це місто Кропивницький. Дуже, дуже своєрідне місто, воно будувалося як прикордонна така фортеця. І йшло планомірне освоєння, в тому числі це викликало конфлікт з Запоріжжям, тому що Запорізька Січ вважала ці землі своїми. А туди Російська імперія переселенську політику проводила, сербів запрошували. Ну, в усякому випадку, це стало таким плацдармом для наступних російсько-турецьких воєн, які закінчилися виходом Росії до Чорного моря в другій половині 18 століття. Ну, ну от якраз я перепрошую, ми якраз з Тарасом Чохлюбом особливо підкреслювали, яким чином, до речі, і військо козацьке допомагало в цих російсько-турецьких війнах. Ну, воно брало найактивнішу участь. І як вона відплатила, власне. Це ми потім перейдемо до цього, але, так. Ну, а тим часом Єлизавета Петрівна, дщер Петрова, яка, ну, досить несподівано стала імператрицею в 1741 році в результаті чергового палацового перевороту. Ну, не будемо вдаватися в подробиці про ту нещасну дитину Івана Антоновича. Да. Як би там не було, це був класичний палацовий переворот. Дорогі друзі, нещасна дитина Іван Антонович – це син Анни Леопольдівни, яка пару місяців також була правителькою, і який потім протягом, так як Єлизавета Петрівна дала обіцянку нікого не карати на смерть, вона, власне, його поселила в в'язниці. Ну, спочатку була. Вони жили там десь в Архангелі, в Архангельській губернії. Але потім губернії. В Шлісельбурзькій фортеці до 20 чимось років, поки на кінець він не був убитий. Здається, у нас є телефонний дзвінок. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка, слухач 098. Слава Ісусу Христу. Навіки Богу. Скажіть, будь ласка, таке питання. Колись в 2014 році, будучи волонтером, я їздив на схід України, і там стикнувся з таким явищем. Ми зайшли в Новомосковський, з таким містом біля Дніпра. Є, воно ж Самарська Слобода, там знаменитий Троїцький собор так. Є, так. Да. Да. І ми вирішили подивитися церкву, знамениту церкву, построєну козаками. Там цвіткупельна, вона дерев'яна. Ну, оце і є той самий Троїцький собор знаменитий, про який ще ось Гончар писав. Ну. Так, але що цікаво, ми за шкустим, що ми були священником греко-католицьким, нас місцевий священник Московського патріархату вже захотів даже пускати на територію. Він дуже-дуже сильно там заругав
сестру, яка нас запустила, ми зайшли все-таки в церкву, подивилися, питання якого роду до цього. Тобто ми там почули таку історію, що як Катерина їхала, то козацькі хрести знімали, ілі там замальовували і клювали їх, щоб на церквах були іменно, ну, саме хрести не козацькі, православні хрести. Питання в чому, як от Катерина чи інші правителі Росії приходили до влади, церква, яка йшла впереді, російська, чи разом з владою російською захвачувала ці землі? Ну, я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів питання. Ну, я так розумію, що наш слухач намагається спитати, яку роль церква грала в той період. Для козаків дуже велику роль. І для запорізького козацтва, власне, знаєте, оці перемовини з Росією, починаючи з Хмельницького, там одним із аргументів було, що ми православні, вони православні. Тому цей православний аспект був, ну, там надзвичайно складна, важливий. Складна була. Але про роль ситуація. Церкви ви повинні розуміти, ми говорили це в минулих програмах, що Руська православна церква, вона втратила свого патріарха за часів Петра. І там був, з усиллями в українських ієрархів. Там був священний синод, а головою, по суті, церкви був імператор або імператриця. І це все управлялося дуже-дуже гарно. Ну і от, власне, церква робила те, що її держава наказувала. І тут ніяких... Ну, це теж, мабуть, дещо спрощена ситуація. Ну, а крім того... Ну, взагалі-то українська церква стала частиною Московського патріархату офіційно в 1686 році. І оскільки українське духовенство було набагато більш освічене, завдячуючи тій ж Могилянській академії, ряду інших питань, ну, таких навчальних закладів, які більш були орієнтовані на європейську систему освіти, то якраз іде інкорпорація українського духовенства в Російську православну церкву. До речі, тим, власне, автором, якщо хочете, цієї реформи і головним ідеологом петровських реформ були два вихідці з України – Стефан Яворський і знаменитий Феофан Прокопович, який був приятелем Мазепи, який був ректором Києво-Могилянської академії, відомий там письменником, філософом і так далі. Ну, і в цій російській церкві, от вже в кінці 18-го казали про засилля вихідців з України. Тут надзвичайно важливий цікавий аспект, дорогі друзі, що ви ж розумієте, да, що ми називаємо цей от договір, по якому Росія, ну, по суті, інкорпорувала Київську митрополію під, власне, цей Московський патріархат. І ви пам'ятаєте події всього-навсього трирічної давнини, що нічого, знаєте, в церкві не забувається. І коли створювалася Православна Церква України, Вселенський Патріарх якраз згадав про те, що Вселенський, Константинопольський Патріархат, так би мовити, ну, погодився, але ніколи не давав згоди на таке включення Київської митрополії, і це послужило навіть основою для сьогоднішнього відновлення церкви. Ну, ми ж знаємо прекрасно, що в історії можна знайти аргументи для, ну, будь-якої речі. Але це така цікава штука, тому що дійсно це було так, і дійсно, бачите, Московський патріархат на самому кінці 17 століття був проголошений. Ми говорили про це в деяких наших програмах, послухайте, будь ласка. Але повертаємося до нашої ситуації і, власне, ці палацові перевороти, швиденько з ними завершимо. Єлизавета Петрівна. Ну, от Єлизавета Петрівна якраз відіграла особливу роль в нашій історії по одній простій причині. Це самодержавство, це період абсолютної монархії, як би там не було, вона сформувалася в Росії, Росія на підйомі, Росія – європейська держава, але разом з тим такі характерні особистості, як та сама Єлизавета, яка була дуже, ну, такою дійсно своєрідною імператрицею, дуже жінкою в якійсь мірі. В неї було, як ми казали в наші молоді часи, шалене кохання, і об'єктом цього кохання був знаменитий Олексій Розумовський, колишній Олексій Розум, з козацької родини, з
Козелецького полку. Дуже вродливий, дуже гарний. Дуже вродливий, з дуже гарним голосом, який дуже гарно співав. А в Росії тоді, в Петербурзі, була дуже велика мода на співаків. Було мода мати свої капели в своїх церквах. І от якраз ледь не такі... Спеціальні шукачі були таких хлопців, і от один з російських офіцерів, проїжджаючи через село Чемер, воно і зараз є в нас ближче до Чернігова, де співав Олексій в церкві, в капелі, він його помітив, помітив його голос, забрав його в Петербург, і це стало початком злету, шаленого злету з грязі в князі. В прямому сенсі цього слова, ну, тому що спочатку став графом, Пушкіна, а потім князем. В Пушкіна є епіграма, щось така про себе, називається «Мера дословне», там є така фраза «В князьяні пригали з хахлов». Але ж... Це якраз натяк на Розумовського. І, да. Власне, він став навіть, кажуть, морганатичним... Да, є така версія, причому досить обґрунтована. Да. Тобто законним чоловіком, але неоголошеним. Да, неоголошеним офіційно. Ну, а у нього був брат, і коли за братом послали, то він так злякався, що сховався на дереві, кажуть. І цього брата звали Кирило, і також вже... Прізвище такий інший... Вже Розумовський. Розумовський. На шляхетський манер. З ним ми зустрінемося, тому що він відіграє значну роль в історії України. Отже, Єлизавета Петрівна, ну, померла в кінці кінців. Ну, Єлизавета, ну, спочатку два слова про те, як виплив Кирило Розумовський. В 1744 році Єлизавета здійснила подорож в Україну, якраз в Київ, туди, в Лемеші, звідки був родом його, її, ну, будемо казати, чоловік. І отут якраз цим вирішила скористатися старшина і просила Єлизавету дозволити знову обрати гетьмана. Ну і, з, мабуть, дещо наївною хитрістю, щоб обрати Олексія Розумовського. Відмовити не зможе. Але вона якраз відмовила, оскільки Олексію потрібен був вдома. А от тут то й згадали про його брата, який був ще зовсім хлопчиком. Але перш ніж він, вона дозволить його обрати гетьмана, спочатку він повинен отримати освіту. Тому його забирають з того самого згаданого тобою дерева, відправляють вчитися в Італію, в Європу, там він отримає прекрасну освіту. До речі, стане взагалі Розумовських меломанів конкретно, так вже кажучи сьогоднішньою мовою. Він там дуже закохався в італійський театр, до речі, ставши гетьманом, він виписав італійський театр свою столицю Глухо, можемо собі уявити, да? Глухів з італійською оперною трупою. Ну і коли вже він з Європи повернувся в 750-му, його вже офіційно обрали гетьманом. І він став останнім гетьманом. Ну, ще і потім президентом Академії наук. Так, ще через два роки його обрали президентом Академії наук. Тому він, ну, як я так розумію, він половину часу проводив тут, в Глухові. Так, як ми про нього столиці, говоримо, давай два слова про Україну. Які це часи? Ну, Субтельний вживає таке. Субтельний – це такий, ну, знаменитий історик канадський, один із перших таких, який дійшов до нас після незалежності України, такий класичний його, простий, але дуже цікавий, зручний підручник, називав цей період «золотою осінню автономії». «Золотою осінню Гетьманщини». Так. Дуже образний вислів, він мені теж дуже подобається. Образний, метафоричний. Що таке «золота осінь»? Да? Все красиво, все гарно, всі плоди, все... Просто, ну, пісня, але зараз Вмирає. Наступить зима, да, нікуди не вдієшся. Тому дійсно, сам Кирило Розумовський блискучий, блискуча людина з блискучою освітою, яка половину часу проводить в Петербурзі. Там, я так розумію, в Петербурзі він сумує за батьківщиною, тут на батьківщині він сумує за Петербургом, весь час сумує за Італією, італійською оперою. Разом з тим, знову ж таки, він намагається врегулювати життя в Гетьманщині, теж якісь закони, теж аж до того, що намагається завести регулярність в козацьке військо, тобто його дати йому якесь обмундирування, однотипне, зброю. Але це вже дійсно золота осінь. Ну і будемо відверто казати, часи такої інституції, як козацтво, вони, звичайно, пройшли. Тим більше, що Росія стрімко
просувається на південь. І тут дуже швидко говоримо, у нас дуже мало часу залишається, тому скажемо так, що Єлизавета не мала своїх дітей, виписала племінника за багато років до свого кінця. Одружила його, сама обрала йому дружину. Да. Його звали по-російськи Петро III, потім наступний імператор. Він був одружений на ангельцепській принцесі, яку в Росії звали Катерина. Власне, декілька місяців проправив, і стався черговий палацовий переворот. Його дружина за допомогою тієї ж гвардії, яка так часто приймала участь в цих переворотах, займає престол, хоч і має сина, і на 34 роки стає імператрицею. І, власне, під час якраз Катеринщини, власне, її правління, от самі такі жорсткі події не тільки з ліквідацією автономії, не тільки з ліквідацією Січі, а й руйнуванням тих залишків державності, які були, відбуваються. От про це давай поговоримо. Значить, Катерина стає імператрицею, і отут якраз останній, відчайдушний, якщо хочемо, крок української старшини, спроба закріпити гетьманщину, але вже в вигляді такої напівгетьманщини, напівкнязівства. Оскільки Розумовські брали досить активну участь в Екатерининському перевороті, принаймні були дуже лояльними, то от і виникає ідея запропонувати Катерині зробити гетьманство спадковим в роді Розумовських. Але Катерина зовсім не та людина. І справа дійсно навіть не в тому, що от вона така самодержиться і все таке інше. Повторюю ще раз, це епоха просвітництва, епоха регулярних держав. І тому для неї саме по собі це нонсенс мати якусь автономію, тим більше з якимось там ознаками державності, тим більше, що йде дуже помітний процес перетікання, такий вічний процес для всіх, скажімо, територій, інкорпорованих в великі держави. Це працює насос. Вся найбільш активна частина еліти, вона прагне більше влади, більше можливостей, тому вона перетікає в центр. Те саме відбувається в Україні. Це почалося, до речі, в церкви православної. В Екатеринянські часи якраз вся верхівка, ледь не вся верхівка православної церкви була вихідці з України. Те ж саме відбувається із всіма помітними людьми з того, що ми б назвали зараз бюрократією. Ми казали приклад того самого Олександра Безбородка, який з канцеляристів полкових зробив шалену кар'єру, став канцлером Російської імперії, віддав всієї зовнішньої політикою, не тільки зовнішньої. І, власне, в зв'язку з цим була ситуація, коли Катерина вирішила урівняти знать, російську і українську. Потім ця жалована грамота, але ж на фоні це відбувається того, що в Україні не знали, сотнями тисяч роздаються селяни і відбувається закріпація. Скоріше так, якщо бути більш, намагатися об'єктивним, це процес двосторонній, двобічний. Сама українська старшина прагне до цього і, по суті, просить цього в російської імперської влади. Тому що землі забрали, землі захапували, землі приватизовували, якщо скористатися висловом вже наших часів, прихватизовували, а землі без селян нічого не варті, тому що Мазепа видавав універсали про обмеження панщини. Добре, але факт залишається фактом. 1783 рік, юридичне закріплення кріпосного права. Да, в Лівобережній Україні і Слобожанщині. Це дійсно на прохання старшини і тих російських чиновників-дворян, які отримували маєтки в Україні.
ну, в українських землях, землях Гетьманщини. Ну, а нагадаю, що в 764 році у відповідь на це прохання зробити гетьманство спадковим в роді Розумовських, Катерина особисто викрутила, сказали б ми зараз, руки Кирилу, що сам він від цього відмовився. І 764 в нашій історії, це 1764, це ліквідація гетьманства. Дорогі друзі, давайте запам'ятаємо ці дати. Ми періодично говоримо вам про те, що є такі важливі опорні дати, які кожен українець повинен знати. Це дуже важлива дата. Отже, ліквідація гетьманщини. Ні, гетьманщини, гетьманства, 1764 рік. Ну, гетьманщина ще залишається. Процес поступової ліквідації залишки автономії і такого, ну, я б сказав, приведення до єдиного знаменника порядків Гетьманщини з загальними порядками Російської імперії, в тому числі і інкорпорації козацької старшини в російське дворянство, він затягнувся ще років на 20. І віддала цим процесам так звана Друга Малоросійська колегія, командувати якою призначили графа Петра Рум'янцева, він же Рум'янцев-Задунайський, видатний полководець, блискучий полководець, і дуже непоганий, за багатьма оцінками, управлінець, який дійсно зі своїм завданням впорався. Ну і він в першу чергу, ось в кінець кінцем, в що все упирається, провів знаменитий рум'янцевський перепис. Тобто всі статки, всі маєтки, всі доходи, все повинно було бути переписано. Ну, якщо ми пам'ятаємо, свого часу, після нормандського завоювання Англії, щось подібне зробив Вільгельм Завойовник, в Англії це назвали книгою страшного суду. Ну, це, звичайно, не був страшний суд, але принцип був той самий. Для чого? Для оподаткування. Ну, і, власне, тим більше, що Росія витрачала величезні гроші, оскільки вела війни постійні, це епоха російсько-турецьких війн 1768. І завершилися вони блискучо тоді для Росії, завершилися вони тим, що не могли до цього зробити жоден правитель, власне, приєднанням Криму, ліквідацією не тільки Запорізької Січі, а, власне, цього Кримського ханства. Ну, власне, з цим і пов'язано, з успіхами цих воєн і пов'язана ліквідація Січі. Тому що ось найзнаменитіше, мабуть, цих воєн 1768-1774 року, яке закінчилося Кючук-Кайнаржийським миром, Кючук, да. За яким Росія отримала міжріччя між Дніпром і Південним Бугом, тобто виход до Чорного моря. Тоді ж Кримське ханство ставало формально незалежним від Османської імперії, але це означало, що Запорізька Січ, а запорізькі козаки відіграли величезну роль в цій війні, як допоміжна сила, як ударна сила. Але тепер Запорізька Січ стала непотрібною абсолютно і зайвою. І саме тому в 775 році якраз ті війська, які поверталися, можна сказати, з фронтів цієї війни, за наказом Катерини ІІ, Запорізьку Січ ліквідували, зруйнували. Останнього кошового Калнішевського заарештували, хоча він мав і нагороди, і був кавалером орденів, і був нагороджений багато разів. І так як у нас залишається всього декілька хвилин, то скажу вам, дорогі друзі, що і іншої частини України, не тільки України, стосувалися ці війни і ця агресивна політика, тому що змовилися прусський король, австрійський імператор і російська імперія в особі Катерини і здійснили три розділи Польщі. Ну, з Катериною 1793-1795, результат яких, дуже коротко, Річ Посполита припинила своє існування. Щоправда, в останні на злеті, ось буквально зовсім нещодавно, на початку травня, президент Зеленський їздив в Польщу. В Польщі якраз святкували ювілей знаменитої Конституції 1791 року, яку поляки гордо називають першою Конституцією в Європі, тому що вона дещо раніше французької. Так от це дійсно була спроба залишити, зберегти залишки Речі Посполитої. І цього не вдалося. Ти знаєш, є легенда, я читав її в деяких таких книжках, але, ну, ясно, що не монографічних, що Катерина
в своїй писі наказала вивести трон п'ястів стародавньої династії Польщі до Петербургу і навіть кажуть переробити його на те, що називається зараз унітаз, да? Для того, щоб так плюнути. Зневажати, не знаю, чи правда, чи ми варті один одного, тому що польська одна з реліквій міч Щербець, який нібито Болеслав Хоробрий защербив об наші золоті ворота, хоча золотих воріт тоді ще не було. Тим не менше, знаєте, завершуючи цю історію, скажімо так, що якраз і свого часу 1796-го, да? Катерину застав апоплексичний удар, кажуть, якраз вбиральні, чи це теж якраз тими залишками, чи ні, ця да. Історія, да. І от, власне, завершується це царювання, яке для історії України було жахливим, але я завжди останніми цими програмами хочу якусь таку нотку оптимізму внести, що такі сторінки страшні, жахливі, сумні проходили всі країни, і Україна у тому числі. Отже, за одну хвилину підсумок і завершимо. Отже, кінець 18 століття знаковий для історії України, хоча б тому, що в підсумку цього століття українські землі опинилися у складі лише двох держав. Переважаюча більшість їх, включно з Правобережною Україною, яка відійшла за другим і третім поділом Речі Посполитої до Російської імперії, південь завойований, давно вже існуюча Гетьманщина і Слобожанщина, це все стало частиною Російської імперії. А от західні українські землі, Галичина, яка за першим поділом Речі Посполитої відійшла до Австрії, Буковина, яку Австрія, по суті, теж під шумок приєднала під час цих російсько-турецьких воєн, і Закарпаття, яке вона отримала з угорської корони, вони опинилися в складі Австрійської імперії. І це визначило всю історію наступного 19 століття, і в значній мірі визначає історію України все 20-те, і навіть і сьогодні теж. І згодом, дорогі друзі, ми до цього перейдемо. Дякую Юрію Комарову, завершуємо нашу програму. Залишайтесь надалі з Радіо Марія. Магістра Віте. Вчителькою життя називав Цицерон історію. Що ми знаємо про історію нашої батьківщини? Чому потрібно пам'ятати її уроки? Формування особистостей, нації, держави на перехрестях української історії. Магістра Віте.